Вітаю вас, колеги. Сьогодні, як і обіцяв, поговоримо про норму висіву пшениці озимої, яка має бути оптимальна норма. І мені в своїй практиці доводилося вивчати досить таку широку гаму по нормах. Це від 2 до 7 мільйонів насінин на гектар. З градацією через кожні півмільйона ми проводили, тобто 2, 2,5, 3, 3,5 до 7 мільйонів. Після різних попередників, в різних погодних умовах. І є чим поділитися. Скажу зараз на прикладі цієї рослини. Якщо ми висіваємо з дуже низькою нормою, тобто 3 мільйона, 2 мільйони на гектар, рослина одержує дуже багато життєвого простору, місця під сонцем для неї багато. І вона починає дуже гарно куститися, починає утворювати 10 і більше пагонів кущення. Але коли потім вже настають несприятливі погодні умови, наприклад, посуха чи низька температура, і рослина не здатна поглинати поживні речовини, то відбувається часткове відмирання спочатку нижнього листя, а потім і пагонів. Останні пагони, які утворилися, найменше, вони починають засихати, відмирати. Якщо дефіцит опадів відбувається вже у пізніші періоди, наприклад, це під час цвітіння, колосіння, то це ще гірше. Наприклад, на той час рослина вже зберегла 4 десь пагона, остальні загинули, відмерли більш ранній період вегетації. То із цих 4 пагонів, коли вони потрапляють в несприятливі погодні умови, також починають відмирати або деформуватися, або просто утворюється підгон на таких слабших пагонах. І виживають, фактично дають продуктивний колос лише 2-3 пагона. Але цей колос вже не несе того потенціалу, який би він мав, якби не було такої от боротьби в ранні періоди вегетації. Що ж відбувається у тих випадках, коли ми висіваємо густо? При густих нормах висіву з самого початку вегетації рослина вже зазнає дефіциту сонячних променів, дефіциту вологи, дефіциту поживних речовин. Це те ж саме, якби ми висіяли в сильно забур'янене поле. Але тоді ми розуміємо, що бур'яни – це погано. А коли сильно густо ми висіяли, то думаємо нормально. Але це не нормально. Річ в тім, що найменші тоді вже рослини одразу починають гинути, одразу починають випадати. Одна, друга, третя. І виживає найсильніша. Але вже вона настільки ослаблена, що вона вже все одно сформує недостатньо розвинутий колос. І от чому ви часто і запитуєте, чому вроді б то все робимо правильно, і удобрюємо, і підживлюємо, і захищаємо, а колос не великий. А причина часто криється в тому, що ви загущуєте норму. От в тому і є причина. Річ в тім, що скільки б ви не посіяли, на момент уборки все одно залишається менше рослин. Якщо ви посієте 5 мільйонів на гектар, то все одно на момент уборки залишиться 2,5-3 мільйона. Посієте 8 мільйонів на гектар, все одно залишиться 3-4 мільйона. Я маю на увазі не пагонів, а рослин. Інші загинуть в період вегетації, в період боротьби і конкуренцію за вологу і поживні речовини. Дорогі колеги, норма висіву істотно залежить від регіону, де ви знаходитеся, точніше від кількості опадів, який одержує ваш регіон, власне, ваше поле. Чим більше опадів у вас випадає, тим норму ви можете зменшувати. І відповідно при дефіциті опадів, зокрема, от як у нас у степу, то ми норму збільшуємо. Але збільшувати, так само як і зменшувати, треба до певних меж. Отже, золотою серединою у зоні недостатнього і нестійкого зволоження я рекомендую норма від 4,5 до 6 мільйонів насінин на гектар. У регіонах з достатнім зволоженням ви можете висівати від 3,5 до 5-5,5 мільйонів насінин на гектар. Все, що менше або більше, то це вже призводить до втрати врожайності. Представники окремих компаній, які необґрунтовано завищують ціну на насіннєвий матеріал,
говорять так: ну, наші сорта мають високу кущистість, їх можна висівати 3 мільйони, і ви зекономите якоби на насіннєвому матеріалі. Колеги, сучасні сорти, вони всі мають високий потенціал кустистості. Тому будь-який візьміть сорт пшениці української селекції, висійте, дайте йому нормальне удобрення, і ви навіть при 3 мільйонах будете мати той же результат, що і ну, в іноземних дорогих сортах і навіть гібридах. Тому, колеги, не ведіться на оці от рекламні провокації торгівельників. Майте свою позицію, свою точку зору. Я з вами ділюся своєю точкою зору. Вона може бути неправильна. Якщо я говорю щось, що вам важко, ну, дається зрозуміти, пробачте мене. Я тільки суб'єктивні свої думки говорю. Не надиктовані, а й свого досвіду і своєї практики. Тому, дорогі колеги, не загущуйте і не завищуйте. Якщо вам треба терміново розмножити сорт, дефіцитний сорт, ви можете і 1, і 2 мільйони на гектар насінин посіяти. Але ж урожайність тоді буде невисокою. Але якщо ви висієте більше, ніж 7 мільйонів на гектар, гарантовано у вас буде мінус врожайності, у вас буде щупле зерно, невиповнене, і ви втратите на урожайності. Тому, колеги, не губіть свої посіви, не губіть своїм страхом, а включайте здоровий розум, консультуйтеся із вашими сусідами, ви самі зорієнтуєтеся, яка норма буде для вас найкращою. І я вам бажаю гарного настрою і гарних врожаїв.